Вільний продаж травматичної зброї планують ввести в Україні. Цей законопроект з весни 2013-го винесли на суспільне обговорення. Вже сьогодні активісти громадських організацій та представники асоціації власників зброї кажуть, що це цілком комерційний проект, який поповнить кишені політиків і зовсім не буде захищати людей. Подробиці у наступному матеріалі. Зараз кожен бажаючий, оформивши дозвільні документи, може придбати та зберігати вогнепальну зброю. Носити ж її з собою для власної безпеки закон України забороняє. Та найближчим часом для захисту українці зможуть використовувати травматичну зброю. І, як кажуть фахівці, це не дуже позитивні зміни. Адже на відміну від використання вогнепальної зброї, яку реєструють в офіційних інстанціях, знайти того, хто стріляв з травматичною, дуже важко. Гильза проходит баллистику, резиновая пуля баллистики не проходит. То есть если выстрел произошел из револьвера, определить стреляющего, идентифицировать невозможно. Представники асоціації власників зброї виступають за дозвіл використовувати вогнепальну зброю для самозахисту, але вони категорично проти травматичної. В усіх європейських країнах травмат-пістолети, на відміну від вогнепальних, заборонені. Носіння ж вогнепальної зброї за статистикою допомагає зменшити рівень злочинності. Про таку тенденцію в Україні, на думку юристів, поки можна лише мріяти. Мы боимся того, что люди, которые получат в свободной продаже, в свободном ношении вот это вот оружие летального исхода, не готовы психологически даже. Фахівці кажуть, сьогодні українці майже не захищені у разі нападу грабіжника. Сподіватися варто лише на міліцію. Та бувають такі випадки, коли рахунок йде на секунди. Сложен стереотип, что милиция обязана защищать. Они не могут физически, не то что не хотят, чтобы нас 45 миллионов защитили, должно быть половина милиционеров, представлена каждому из нас как телохранителей. Новий законопроект про зброю в Україні поки розглядають та вносять корективи. І зараз кожен бажаючий може взяти участь в обговоренні цього документа. Представники Асоціації власників зброї Дніпропетровської області наголошують лише на одному. Цей проект повинен бути прийнятий громадянами і тільки для їхнього захисту, а не чиновниками, яким певні нововведення будуть фінансово вигідними. Юлія Стасенко, Євген Хисний. Новини 11 каналу.